Полудень в Україні. Час оглянути головні новини першої половини понеділка. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Чергова ескалація на Сході. Удвічі зросла кількість ворожих обстрілів за минулу добу в зоні АТО. Російські найманці обстрілювали наші позиції майже півсотні разів. Поранено 5 українських вояків. Під Донецьком окупанти били з граду та з артилерії. Сьогодні на лінії розмежування вже 5 ворожих обстрілів. У районі Троїцького на Луганщині бойовики вели вогонь з мінометів. Маємо репортажі з передової. От що у них там стоїть? Снайпери працюють. Он где-то там засел. З позиції ОРЛ навіть неозброєним оком видно укріплення бойовиків. Уздовж залізничних колій, що ведуть до позиції противника, і вдень час від часу свистять кулі. Снайпер працює по нам. 3 рази сьогодні стріляв уже. Ну, не попадає, слава Богу. А так, обстріли кожну ніч йдуть. Міномет буває, працює СПГ, РПГ. А де у них міномети? За їхніми бліндажами. Десь в полкілометрі відсюди. Обстріли з мінометів змінилися танковим вогнем. Кілька годин бойовики били по укріпленнях піхотинців. Денис – 19-річний боєць 72-ї окремої механізованої бригади. Про свій вік каже з осторогою. Тільки цього не треба краще говорити нігде. Та вдруг потім виведуть мене ще відсюди. Тут стояти нікому, потрібно стояти. Денис із тих, хто у відповідь на пропозицію голови Генштабу міг відмовитися їхати в зону АТО, але таки вирушив, ще й не покоївся, аби потрапити саме в 72-гу бригаду, яка захищає Авдіївку. Запевняє, знав і про січневі бої, і про загиблих в той період. Бойова бригада, мені вона подобалася, захотілося саме сюди попасти. К нам приїхали представитель 72-ї в Дісну і одразу сказав, що багато погибших тут. І говорити, хто хоче, поговорювати не будемо, говоримо. Говорить, хто хоче, ті пійдуть. У нас 20 чоловік із тисячі десь пішло сюди. Уже вчетверте приймає рішення лишитись на фронті командир із позивним «Зьома». Він з перших днів на передовій. Зараз ділиться спостереженнями. Каже, найскладніше навіть не обстріли, а бачити, як супротивник, користуючись перемир'ям, заливає бетоном нові укріплення. Якщо вже міксерами заливають бетон, то яким може бути міцність зведення ці всі сооруження? Ми стріляти вже не маємо права. Навіть під час зведення споруд бойовики тримають піхотинців на прицілі, тому нашим захисникам доводиться постійно бути в бойовій готовності. Де-то коло тебе летить, починаєш ховатися, залягувати в окоп, щоб менше це. Боги прилітають теж, стріляють, більше осколочно. Бойовики набудували справжні фортеці, тож тепер їм легше приховувати важку зброю від армійців та спостерігачів ОБСЄ. У них бліндажі зроблені всі на катю, тобто вибити туди, це має бути пряме попадання є. Якоїсь серйозної артилерійської системи. Що хочу сказати, от за це перемир'я вони встановили всі вогневі точки, які стоять на розв'язках, на цій автомагістралі. Ворог здебільшого активізується вночі. По кілька годин веде вогонь вздовж усієї лінії розмежування. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Наталія Савченко, Донецька область, новини телеканал «Інтер». І знову гум-конвой. РФ готується заслати на Донбас чергову колону білих камазів. Її зараз активно якраз формують у Ростовській області. Українським дітлахам, які зараз в окупації, везуть російські підручники та товари першої необхідності. Принаймні, так буде в декларації. Очікується, що в Україну білі камази заїдуть 24 серпня у День Незалежності. Востаннє конвой тилового забезпечення бойовиків перетинав український кордон 3 тижні тому. Спецпредставник США з питань України Кріс Волкер сьогодні у Мінську зустрінеться з радником президента РФ В'ячеславом Сурковим. Обидвоє прибудуть до Мінська, де за зачиненими дверима обговорять українські питання. І вже завтра у Волкера зустріч із литовськими урядовцями у Вільнюсі, де він теж говоритиме про Україну. Ну, а в середу спецпредставник Сполучених Штатів прибуде до Києва. Разом із міністром оборони Джеймсом Метісом та українськими посадовцями вони обговорять, як дипломатичним шляхом відновити суверенітет і територіальну цілісність України. Україна тим часом поступово вдосконалює свою воєнну техніку. На Київському бронетанковому заводі модернізували танк Т-72А. Відео вже оновленої бойової машини на своїй сторінці у Фейсбук розмістив президент Петро Порошенко. Тепер танк більш захищений та ефективний. Фахівці максимально врахували досвід українських військових, які тримають оборону в зоні АТО, зазначив президент.
До інших повідомлень. Військового здирника викрали силовики на Луганщині. Як повідомили у Нацполіції, командир роти однієї з військових частин вимагав у солдатів гроші, якщо вони просили відпустку або порушували дисципліну. В разі відмови відряджав на передову. Затримали капітана під час утримання чергової суми. Загалом у такий спосіб здирник зібрав понад 60 тисяч гривень. На Житомирщині майже добу горить ліс. Зайнялося поблизу селища Копище на території Поліського природного заповідника за 1,5 кілометра від кордону з Білоруссю. Опівночі площа пожежі сягала вже 120 гектарів. З вогнем борються майже 200 пожежників. Гасять як із землі, так і з повітря, але заважає вітер, який розносить полум'я. Нагадаю, днями масштабні лісові пожежі вирували на Дніпропетровщині, Миколаївщині та Херсонщині. Ну а тим часом на Миколаївщині затримали двох паліїв, яких підозрюють у масштабній лісовій пожежі. Протягом доби рятувальники гасили вогонь, який охопив сотню гектарів. Поліцейські встановили причетних до підпалу. Це раніше засуджений молодик та його товариш. Хлопці святкували день народження на природі. Прибране сміття вирішили спалити. І в разі, якщо провину доведуть, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Горіло сьогодні в Дніпрі. Там приблизно о 5 ранку зайнявся аквапарк на набережній Перемоги. Вогонь спалахнув на альтанці літнього кафе. Через спекотну погоду він швидко поширювався, проте рятувальникам вдалося вчасно локалізувати та ліквідувати пожежу. Попередньо відомо, що ніхто не постраждав. Зараз на місці працюють слідчі та надзвичайники. Причини пожежі наразі невідомі. І адміністрація аквапарку інцидент теж поки не коментує. Найближчими днями спека вже має відступити. Надзвичайники попереджають, від сьогодні на заході України почнуться великі зливи. Грози та шквали прогнозують у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Проте у центральних та східних регіонах 30-градусна спека протримається ще до завтра. Івано-Франківські школярі знову ризикують залишитися без підручників. Торік середні класи забезпечили посібниками лише на 40%. Тоді чиновники обіцяли якнайшвидше виправити ситуацію, та далі слів не пішло. Франківчанка Любов уже майже зібрала до школи свого онука, шестикласника Ярослава. До 1 вересня, каже, лишилося докупити тільки підручники. Витрати чималі. Тільки одна англійська 100 з чимось гривень, польська 120 чи скільки коштувала? 110. 110 польська, англійська 150, зошитом, мабуть, 200 чи скільки. Ну, багато. І ще той, ну, 500 гривень мінімум ми кожен рік доплачуємо за книжки. Дефіцит підручників в івано-франківських школах вже не перший рік. Найгірша ситуація в 4-х і 7-х класах. Не вистачає майже половини необхідних книжок. Торік чиновники запевняли, проблему вирішать. Двічі оголошували тендер на купівлю посібників. Але, кажуть, жодне видавництво так і не виявило бажання взяти участь у конкурсі. Справа в тому, що видавництва, які отримали державні кошти, вони віддрукували підручники, вони їх реалізували. А далі, для того, щоб мати новий набір підручників, треба кошти додаткові. Видавництва – це структури, як правило, приватні, комерційні. Тобто вони вже не хотіли за ту державну ціну забезпечувати підручники. Придбати підручники за комерційними цінами, які в рази перевищують державні, в обласному департаменті освіти готові. І навіть можуть знайти на це додаткові кошти. Але як бюджетна установа, не мають на це права. Закупити книжки за держцінами не змогли і школи, які ведуть самостійний бухгалтерський облік. В Івано-Франківську їх лише кілька, і всі вони мають право самостійно, без участі департаменту, укладати такі угоди. Але і їм видавництва відмовили. Українська мова, 4-й клас і літературне читання, ми не отримали другу половину. 7-й клас, українська мова теж, і українська література теж. Бачите, якось так чогось співпадає. Теж видавництво відмовилося друкувати ці підручники. Але коли приходили батьки, значить, до мене і казали, що підручник мазання є. Чому ж для шкіл підручників немає, а в книжкових магазинах їх удосталь? Педагоги припускають, найімовірніше, частину накладу, видрукованого державним коштом, видавництва продали комерційним структурам. Школам вони повинні надавати підручники за ціною приблизно 30 гривень за книгу, а приватникам у рази дорожче.
Один з ходових – це Авраменко, література 7 клас і українська мова глазова. По цінах вони не дуже відрізняються, 90-95 гривень. Купляють, звичайно, приходять і беруть. Навіть на полицях ми деяких книжок маємо по два примірника, а цих навіть по три, тому що щоб постійно були під рукою, бо їх купляють. Чи вдасться розв'язати проблему з нестачею підручників, у департаменті освіти прогнозувати поки що не беруться. Але при цьому повідомляють, є велика ймовірність, що наступного року школам все одно доведеться закуповувати нові книжки. Адже Міносвіти майже щорічно змінює навчальні програми. Наталія Савченко, Жанна Дубчак, Михайло Ребристий, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Далі прохання про допомогу. Життя трирічної Софії тримається на волосині внаслідок патології кишківника. У дівчинки розвинулася хронічна ниркова недостатність. Необхідно терміново робити трансплантацію. Для цього родина має зібрати 300 тисяч гривень. Така сума для батьків хворої дитини непідйомна, тож вимушені звертатися по допомогу всіх небайдужих. Маленька Софія дуже активна та життєлюбна дівчинка. Танцює, грається і загалом поводиться як звичайна дитина. А ще вона дуже сильна. Вона вже звикла до лікарняних стін, адже від народження постійно відвідує лікарні. Спочатку нам ставили хронічні закрепи і активно їх намагалися нам лікувати. Хвороба справді прогресувала страшною силою. В один прекрасний день вона просто з самого ранку проснулася. Зазвичай від того, що в неї були животик, тоді втратила свідомість, і з того дня все й почалося. Дівчинку забрали до реанімації. Виявилося, що закрепи, від яких її лікували, насправді патологія кишковика. Такий діагноз встановили столичні лікарі. Потрібно було терміново робити операцію. Стан Софії був вкрай тяжким. У нее был сепсис, у нее была полиорганная недостаточность, на фоне чего, ну, что вся эта ситуация осложнилась острой почечной недостаточностью. К сожалению, она из нее выйти не смогла и сформировалась хроническая почечная недостаточность. Тепер щодня 5 разів на добу дівчинці вручну роблять перитоніальний діаліз, щоб хоч якось компенсувати функцію нирок. Без цієї процедури дитина просто не виживе. Окрім того, оскільки в Софії не функціонують нирки, вона майже зупинилася в розвитку. З цими місцями виросли ще на 1 сантиметр. П'ємо постійно ліки, вітаміни, гормони росту для того, щоб рости і розвиватися, тому що без нирок це неможливо. Лікарі кажуть, діаліз – тимчасовий захід. Необхідно якомога швидше робити трансплантацію. Донором стане мама. Єдиною перепоною для того, щоб подарувати дівчинці нормальне життя та повноцінне дитинство, залишаються гроші. Вже їздили в інститут Шалімова на консультації. Нас орієнтують на суму від 150 до 3 тисяч гривень. Ми вже не знаємо, де брати гроші на лікування. Тато наш змушений працювати і вдень і вночі. Понад усе Софія хоче нарешті потрапити додому. Там її чекають 2 сестрички та братик. Вона не бачила їх уже 7 довгих місяців. Хочу. Дому. Да? До Ванюши? Скажи, скучила за Ванюю? Бо це ми мами. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов, Іван Єрмаков. Новини. Телеканал Інтер. Допомогти Софії одужати можете і ви. Усі реквізити зараз на екрані. Окрім того, їх можна знайти на сайті подробності.ua в рубриці «Ми допомагаємо». Продовжуємо випуски. Далі повідомлення за кордоном. Число жертв у теракту в Барселоні зросло на 1 людину. Іспанська поліція підтвердила загибель ще однієї дитини. Загиблий – це 7-річний Джуліан Кедман, громадянин Великої Британії та Австралії. Його дід раніше заявив про зникнення онука та закликав поширити фото хлопчика. Мати дитини у числі постраждалих внаслідок теракту. Зараз вона в критичному стані. Нагадаю, 17 серпня терористи Ісламської держави на вантажному фургоні в'їхали в групу людей в центрі Барселони. Загиблих 15, понад сотня людей травмовані. Лісові пожежі загрожують житловим будинкам в американському штаті Техас. Вогонь охопив 16 гектарів лісу вздовж дороги у невеличкому окрузі Бастроп. Там через густий дим частково обмежило рух транспорту. Мешканців 30 домівок евакуювали. Про жертв не повідомляють. Поки що вдалося взяти під контроль лише 10% охопленої вогнем площі.
Масштабні військові навчання стартують у Південній Кореї. У них візьмуть участь військові з 8 країн світу, зокрема Великої Британії, Канади, Данії, Нідерландів, Австралії. Найбільше 17,5 тисяч солдатів зі Сполучених Штатів. У Північній Кореї маневри назвали провокаційними. У Пхеньяні упевнені, мета навчань – відпрацювати вторгнення на північно-корейську територію. Два тижні тому КНДР погрожувала завдати ядерного удару по американській військовій базі на острові Гуам. Унаслідок зіткнення американського есмінця з танкером витоку нафти не сталося. Нагадаю, сьогодні у Південно-Китайському морі неподалік берегів Сінгапуру ракетний есмінець ВМС США зіткнувся з ліберійським судном. За даними агенції Reuters, танкер перевозив 12 тисяч тонн пального. В американського військового корабля серйозні пошкодження. П'ятеро моряків поранені, 10 зникли безвісти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У Швейцарії впав легкомоторний літак. Сталося це неподалік тренувальної бази в районі гірського перевалу Коль-дю-Санеш на півдні країни. Після падіння літак одразу спалахнув, усі троє людей на борту загинули. Причини аварії з'ясовують. За попередніми даними, в літака відмовив двигун. Мільйонер та керівник компанії Tesla Ілон Маск виступає за заборону бойових роботів. Маск та іще 115 спеціалістів зі штучного інтелекту написали листа до ООН з закликом заборонити розробку автономної зброї, зокрема безпілотників та автоматизованих кулеметів. Вчені попередили, що створення бойових роботів призведе до, цитую, третьої збройної революції, яка зможе зрівнятися з винаходом пороха та ядерної зброї. Мексиканська поліція звільнила понад сотню мігрантів, яких перевозили вантажівці в вкрай поганих умовах. Вантажівку затримали в місті Плая Мунекус у штаті Веракрус на сході країни. Врятували 115 нелегалів, серед них 41 неповнолітній. Обох чоловіків, що перебували у кабіні вантажівки, затримали. Напередодні в американському Техасі прикордонники врятували 60 нелегалів, яких перевозили у холодильній камері вантажівки. Затонули американський крейсер «Індіанаполіс», знайшли у Тихому океані. На глибині 5,5 кілометрів він пролежав 72 роки. Точне місце знахідки поки що не розголошують. Ідентифікувати корабель допомогли маркування, які частково збереглися на обшивці. Саме цей човен доставляв на американську військову базу на острові Тініан компоненти для атомної бомби, яку пізніше скинули на японську Хіросіму. Сам крейсер затонув за кілька днів до ядерного удару 30 липня 45-го року. Його торпедувала японська субмарина. У британському Ліверпулі стартували навколосвітні перегони яхт. 700 моряків-любителів на 12 вітрильниках обійдуть земну кулю та повернуться назад у липні наступного року. Перший етап перегонів триватиме 35 днів і завершиться в Уругваї. Серед інших зупинок – Сіетл, Кейптаун та ще низка міст у різних країнах. Організатори кажуть, найскладніше не саме плавання, а необхідність жити довгий час у дуже тісному просторі з чималою кількістю сусідів. Як вчити історію, просто дивлячись на пісок, знають у Японії. Там триває щорічна виставка піщаних скульптур. Чим цього разу дивували митці? Давайте подивимось. Містити Сполучені Штати в одну кімнату. У японському місті Тоторі проходить 10-та щорічна виставка піщаних фігур, присвячена історії. Щороку для майстрування скульптур у музеї обирають іншу країну. Цьогоріч – Сполучені Штати. Із сипучого матеріалу митці відтворили гору Рашмор, статую свободи, голівудські пагорби, зірок шоу-бізу, політиків і, звісно, нинішнього президента Дональда Трампа. Я не фанатка Трампа, тому ця скульптура мені цілком байдужа. Але мене дуже потішила решта експонатів. Деталі та майстерність скульпторів просто заворожують. В ангарі, де розмістили незвичайні скульптури, знайдеш чи не всіх людей-легенд, якими пишається Америка. Щоб створити всю цю красу, 19 митців з різних країн світу працювали два тижні. Загалом на фігури пішло 3 тисячі тонн піску. Від самого початку історії Сполучених Штатів, з часів громадянської війни та прийняття Декларації Незалежності і аж до цієї піщаної скульптури нинішнього президента США, ми зображаємо весь хід подій. І минуле, сьогодення стають однією сторінкою історії.
Через ці піщані скульптури я можу ближче пізнати історію Сполучених Штатів. Вони неймовірні. Я не можу повірити, що ці витвори згодом зруйнують. Помилуватися майстерністю скульпторів із піску ще часу вдосталь. Музей піщаних фігур буде відкритий до січня наступного року. Взимку 2018-го нинішні експонати приберуть і почнуть розробляти план нової виставки. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. 74-річний Кіюкі Цуцуї цілий тиждень блукав у горах, споживаючи лише шоколад і воду зі струмка. Поки його знайшли рятувальники, японець хотів піднятися в гори у префектурі Ніігата, однак на висоті приблизно 1000 метрів оступився і зіскознув зі стежки. На сполох забили його родичі, коли старий не повернувся у належний час. Рятувальники помітили дідугана з гелікоптера. Нині загрози життю літнього альпініста немає. Незвичні перегони влаштували у Хорватії. На одному з пляжів усім охочим запропонували на випередки пробігтися пірсом, а потім, стрибнувши у воду, проплисти 100 метрів і назад до берега. Одна умова – робити це треба разом зі своїм собакою. У змагання взяли участь 1,5 десятка таких команд. Переможці отримали вікенд у місцевому готелі та 7-кілограмовий пакет собачої їжі. Не можу сказати, що ми спеціально до цього готувалися. Ми з моїм собакою полюбляємо плавати у морі влітку. Він взагалі природжений плавець і в усьому слідує за мною. Коли я стрибаю у воду, він не відстає, тому ми і перемогли. В Національному ботанічному саду у Вашингтоні розквітла так звана трупна квітка. Наукова назва рослини – Титан арум або Аморфофалус титанічний. Її батьківщина – індонезійський острів Суматра. Своє ж прізвисько вона отримала через специфічний аромат. Під час цвітіння він нагадує запах плоті, що гниє. Пояснюю це просто. Квітку опилюють не бджоли, а мухи. І привабити їх можна саме таким ароматом. Попри запах, подивитися на рідкісну духмяну квітку в ботанічному саду щороку приходить чимало людей. Рідкісну породу карпатських буйволів взявся розводити німець Мішель Якоби. Він приїхав в область 10 років тому. Тоді на Закарпатті залишилося буквально кілька десятків буйволів, утім тепер їх понад сотня. Як німецький еколог став українським фермером, дивіться про це далі. Німець Мішель Якобі тепер закарпатський фермер. Показує своє стадо буйволів. Запевняє, Петрик – найбільший бик в Україні. Його вага близько тонни. І фермер без проблем його осідлав. Ну, він файний. Дуже благодий. Приїхав Мішель на Закарпаття 10 років тому, коли був студентом-екологом німецького університету. Тоді ж від швейцарських колег дізнався, що карпатський буйвол на межі зникнення. Вирішив рятувати вид. Не знаючи ні мови, ні реалій чужої країни, він переїхав в Україну. Перші буйволі я купив у м'ясокомбінат. Я бідний студент, але я брав гроші з Швейцарії, я брав нараз 13 буйволів. І тут Остіблівка, село дуже, дуже приємно, дали мене це з поле і кажуть, у нас є інфраструктура, є хліб, люди ще знають, що це буйволи. І у нас поле є, колотіса. Місцеві підтримали Мішеля. Пастух Михайло розповідає, у селі еколог дуже швидко став своїм. Вивчив місцевий діалект, і тепер його не відрізниш від інших карпатських фермерів. А головне, Мішель швидко освоїв навички тваринника. Все нормально, спокійно. Це усі домашні тварини. Мало не познають комара. Йому цікаво все. Він хоче познати, що ви держите там, звідки, що хочете. Можеш їсти, це йому цікаво. Та то не з'їстівне. У стаді Мішеля сьогодні 9 буйволів, інших віддав односельчанам. Частину поголів'я навіть відвіз на Одещину. Крім того, Мішель активно розводить буйволів і на батьківщині, в Німеччині. Дружина чоловіка підтримує. Ці тварини на перший погляд такі великі і темні, але коли знайомишся з ними ближче, розумієш, що вони дуже добрі і чутливі. Спочатку я трималася від них подалі, проте тепер планую допомагати Мішелю. Останніми роками на Закарпатті з'явилися нові буйволячі ферми, а в туристів – нові маршрути. Тож місія Мішеля зі збереження виду виконана. Анна Демиденко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Це всі повідомлення випуску. Наступний чекатиме вас о 17:40. Тоді побачимось. На все добре.